Тернополі створять школу з водних видів спорту. Близько 219 тисяч гривень виділили у Тернополі з міського бюджету на утримання та відкриття першої міської школи з водних видів спорту. Відкриють її на базі колишнього спортивного товариства «Буревісник». Планується, що у закладі зможуть навчатись близько 130 дітей. Таким чином хочуть, щоб у місті продовжувався розвиток водних видів спорту. Ми передбачаємо, що приблизно 130 дітей зможуть займатися там спортом. Це повністю вписується в програму розвитку міста, оскільки ми вважаємо, що пріоритетом є розвиток нашого ставу. Ми постійно проводимо змагання з різних видів водного спорту на Тернопільському ставі. І цілком логічно буде готувати тут нових спортсменів, які можуть займатися і водомоторним спортом, і серфінгом, і всіма іншими видами спорту, які пов'язані з водою. На черговій сесії Тернопільської міської ради внесли зміни до програми «Турбота» на 2016-2018 роки, яка передбачає соціальну підтримку різних верст населення. Зміни стосуються виділення одноразової грошової допомоги у розмірі 10 тисяч гривень деяким категоріям населення. Прийнято рішення про виділення 10 тисяч гривень кожному тернополянину, який буде підписувати угоду і йти служити в армії за контрактом. Ми це робимо спеціально як стимул і додаткову допомогу цим людям. Крім того, прийнято рішення виділити одноразову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень тернополянам, які отримали статус інваліда через участь в АТО або статус інваліда через участь в подіях Революції Гідності. Крім того, таку ж саму одноразову допомогу до Дня Святого Миколая отримують діти тернополян, які загинули під час проведення антитерористичної операції. Для того, щоб отримати ці кошти, необхідно звернутися з відповідною заявою до Тернопільської міської ради. Крім того, у міській раді нагадують про перелік пільг для учасників АТО та членів їх сімей. Найперше – вихованці дитсадків та учні шкіл, чиї батьки є учасниками антитерористичної операції, звільнені від плати за харчування. Для отримання цієї пільги батьки повинні звернутися безпосередньо до керівництва навчального закладу із переліком документів. Відділ охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради пропонує учасникам АТО, які живуть у Тернополі, пройти безкоштовне обстеження, лікування та реабілітацію у лікувально-профілактичних закладах міста. Також для учасників АТО у Тернополі передбачено виділення земельних ділянок з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку. Для отримання земельної ділянки учасникам АТО необхідно звернутися у Центр надання адміністративних послуг, вулиця Острозького, 6. Крім того, у Тернополі учасників АТО, членів їх сімей та членів сімей загиблих під час участі в АТО звільнено від сплати податку на нерухомість. Тернопіль продовжує працювати над розвитком системи прозорості влади. У місті вже діє система електронних петицій та електронних закупівель «Прозоро». Зараз же мерія міста працює над впровадженням ще одного важливого інструменту – громадського бюджету. Завдяки цьому проекту тернополяни зможуть самостійно вирішувати, як витратити 1% коштів з міського бюджету, а це близько 5 мільйонів гривень. Тернопіль – одне із 14 міст України, у якому впроваджується електронна система «Громадський проект» для реалізації громадського бюджету у місті. 1 жовтня стартувала подача проєктів від тернополян. Сьогодні в Україні 14 міст, які працюють по програмі «Громадський бюджет», в тому числі Тернопіль. Нам вдалося виграти конкурс, і завдяки фінансуванню міжнародних організацій Тернопіль отримує безкоштовну допомогу в встановленні програмного забезпечення, а також консультації, навчання по тому, як реалізувати громадський бюджет. Не менше 5 мільйонів гривень, а це залежить від розміру бюджету на 2017 рік. Тобто, чим буде більший бюджет, тим більше буде сума громадського бюджету, але на даний час це мінімум 5 мільйонів, тобто не менше 5 мільйонів гривень, тернополяни зможуть використати на ті цілі потреби, які напишуть кращий проект. Реконструкцію архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці та призамкової території заплановано провести у Тернополі наступного року. На даний час на території нашого міста є лише 4 пам'ятки державного значення – замок, катедральний собор, церква Різдва Христового та надставна церква. Збереження та реконструкція яких посилить туристичні та економічні можливості Тернополя. Цього року ми почали це робити з відновлення підземель в Тернопільському замку. У нас є проєктна документація, яка передбачає відновлення території призамкової в такому первинному вигляді, як вона була раніше історично. Оскільки є інформація, що там збережені повністю конюшні, стайні, інші споруди. І така проєктна документація є готова, вона навіть погоджена у нас з Міністерством культури. На даний час ми плануємо подати цей проєкт для отримання фінансування за рахунок коштів Європейського Союзу.
Крім того, одним з наших цікавих елементів, важливих для Тернополя, це наш архікатедральний собор. Планується, на найближчу сесію буде винесена програма на затвердження, програми розвитку культурної історичної спадщини міста Тернополя, де ми хочемо передбачити цілий ряд об'єктів, які мають цінність історичну, культурну для нашого міста, для того, щоб закласти в бюджеті кошти на фінансування робіт по їхньому благоустрою і створенню нових, скажімо, туристичних маршрутів. Зокрема, в зв'язку з тим, що катедра планує робити ремонт, міняти купола, підвищувати їх, ми готові долучитися для того, профінансувати проєктні роботи з тою метою, щоб створити там оглядовий майданчик, який буде ще одним туристичним маршрутом, ще одним туристичною розвинкою для нашого міста. 7 нових дитячих майданчиків з'явиться у Тернополі до кінця 2016 року. Впродовж останнього року встановили 45 ігрових площадок. Вартість звичайного дитячого майданчика, встановленого на прибудинковій території, близько 30 тисяч гривень. Відповідно до гарантійних умов, упродовж 5 років виконавець зобов'язується усувати дефекти, пов'язані із якістю обладнання та проведених робіт. Станом на сьогоднішній день вже встановлено, функціонує 45 дитячих майданчиків. Вони складаються з декількох елементів ігрових конструкцій. Вартість приблизно в межах 300 тисяч гривень. В цю вартість входять роботи по виготовленню майданчику, по його монтажу і по обслуговуванню. Виробник бере на себе зобов'язання протягом 5 років, що він гарантує якість роботи майданчика, і в випадку, якщо стається будь-яка поломка, він зобов'язаний його обслуговувати. Крім того, 6-7 майданчиків роботи розпочалися зараз постановлені, вони будуть встановлені найближчим часом. На черговій сесії Тернопільської міської ради внесли зміни до бюджету міста на 2016 рік. За три квартали 2016-го до бюджету міста додатково надійшло 86 мільйонів 600 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на виплати заробітної плати бюджетникам, пільгове перевезення, а також надання одноразової матеріальної допомоги малозабезпеченим. Додатково гроші спрямували на виплату зарплат бюджетникам, оплату за енергоносії, а також фінансування заходів у різних галузях. Понад 26 мільйонів гривень отримує освіта, 9 мільйонів – галузь охорони здоров'я. Найбільше – 41 мільйон гривень отримує житлово-комунальне господарство. Здебільшого ці кошти будуть спрямовані на ремонт доріг, тротуарів, прибудинкових територій та міжквартальних проїздів. 300 тисяч виділяється для проведення робіт по рекультивації земель учасникам АТО. 1,5 мільйона гривень спрямовуємо для придбання і встановлення облаштування комунікацій на цих землях, які виділені для учасників АТО. 2 мільйони гривень спрямовуємо на проведення, на виготовлення документації і початок ремонтних робіт Гаївського моста, оскільки на решту суми все ж таки очікуємо отримати допомогу з держави як фінансування по надзвичайній ситуації. Крім того, 2 мільйони гривень додатково виділяється для придбання лічильників тепла. Автоматично продовжити договори оренди землі підприємцям, які не допускали порушення законодавства і не мають заборгованості по оплаті оренди – це ще одне питання, яке затвердили на сесії міськради. Сьогодні мною ініційована пропозиція на наступну сесію підготувати проєкт рішення, ще один крок на зустріч підприємцям і зменшення будь-яких адміністративних перепон. Це підготувати такий ж проєкт рішення, який буде говорити про те, щоб автоматично продовжити договори оренди комунального майна всім тим, хто сумлінно дотримувалися умов, які були в попередніх годах, які не мають заборгованості, які не мають порушення діючого законодавства. Депутати також підтримали створення 4 інклюзивних груп у 2-му дитсадку, аби забезпечити права маленьких тернополян із особливими потребами.